харків'янка Галина працює в одному з тернопільських тату-салонів. Вона переїхала до Тернополя на початку повномасштабної війни. Тут одразу вдалося працевлаштуватися, розповідає Галина. Я 2 роки працювала тату-майстром вже. І коли я сюди приїхала, я знала, що буду робити. Тільки мені було потрібно хоча б 2 неділі, щоб прийти до тями. За час роботи в тернопільському салоні майстриня зробила близько 100 татуювань. Більша половина з них патріотичні, розповідає Галина. Колоски, калина, український прапор, карта контурна України, надписи там «Вільна», «Сильна», «Незламна». Час возраста нет і нет пола. Всі українці хочуть зробити патріотичну татуїровку. Дівчина показує свої тату, які набила на початку повномасштабної війни. Група «Калуш» – це їх строчка з пісні. Потім «Тремпіль» – це на Восточній Україні, там Харків, Донецьк, так називають вішалку. Ну, це зв'язане більше як з домом, там, де я родилась. Набила одразу фотографію сім'ї, де я маленька, мама, папа і я. Це єдине, що я забрала з фотографії з дому. Серед татуювань, які зробила Галина, зображення Тернопільського замку. Розповідає, його набувала для киянки. Вона переїхала сюди во время війни, так як її дуже з великою любов'ю зустрів ваш город, вона вирішила його відблагодарити, це запечатліть татуїровкою на своєму тілі замка. Це герб ваш, тому рисувати не складно не було. Ми просто поставили картиночку, перевели лінії, самі основні, і у нас вийшов ваш замок. До Тернополя Галина переїхала з хлопцем. Тут вони прихистили собаку, якого господарі залишили на автовокзалі. Назвали пса Поллі. Я дуже щаслива, що вона в мене є. Вона дуже сильно допомагає справитися з внутрішніми такими переживаннями, страхами. Робота, собака – це 2 твоїх друга. На початку літа російська ракета влучила поблизу будинку Галини в Харкові, розповідає дівчина. Про це Галина дізналась від рідних. Ось, це наш дім. Ось так повилітали, це наша квартира. Ну, з тої сторони просто я не можу показати. У мене ось там дірка велика, і вона пройшла скрізь балкон сусідів. Найбільша мрія Галини, щоб закінчилася війна, і вона змогла повернутися додому, в український Харків. Ну, Харків – це мій улюблений міст, я вчилась в ньому, у мене там була моя життя. Хоча Тернопіль теж дуже класно зустрів, і тут не так, мабуть, страшно. Там все твоє, твоя життя, і дуже хочеться побыстрее вернутися туди. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.